Матиєвецька територіальна громада придбала авто швидкої медичної допомоги та апарат УЗД для об'єднання, не витративши жодної копійки бюджетних коштів. Посприяли уродженці громади, які мешкають за кордоном, та місцеві підприємці. Більше у сюжеті. Мешканці Матиєвецької територіальної громади тепер мають свою машину швидкої допомоги. Досі, щоб транспортувати людину до найближчої лікарні, а це в Коломиї, доводилося чекати спецавто з районного центру, а це дорогоцінний час, каже головна лікарка Матиєвецького центру первинної медико-санітарної допомоги, який часто рятує життя. Потреба була велика в цьому. У нас є села, які далеко від районного центру. Це вже четверте авто, яке є у первинці громади. Досі у них були три легкові машини, якими користуються лікарі трьох амбулаторій об'єднання, які знаходяться у Перерові, Залучі та Трачі. Придбання машини швидкої допомоги не коштувало громаді жодної копійки. Це подарунок від благодійників, розповідає голова об'єднання Любомир Василовський. Ми не використовували свої кошти, це завдяки підприємцям. Наші друзі з Німеччини сказали, що є можливість передати нам швидку медичну допомогу. Ну і це було гріх не скористатися, не захотіли назвати суми і себе. Вони роблять не для це, для того, щоб їх там знали, для того, що не хочуть допомогти просто громаді. Швидка обладнана маячками, ліжком, ну все, що є для швидкої, таке, що якщо би, не дай Бог, треба нам було людину чи до Коломиї, чи куди транспортувати, ми маємо такий автомобіль. Та й це ще не все. Тепер мешканцям 17 сіл об'єднання не потрібно їхати до Коломиї, щоб зробити УЗД. Ультразвукову діагностику тепер можна зробити в Перерові. Ми дуже раді. До цього в нас раніше не було такого апарату УЗД. Це дуже нам допоможе в діагностиці. Воно спростить нам роботу. Не будемо скеровувати людей до Коломиї. Це набагато зручніше як і для нас, так і для наших пацієнтів. Це теж подарунок благодійників, розповідає Любомир Василовський. Апарат УЗД допомогли придбати уродженці громади, які живуть у Німеччині. Фінансово долучилися підприємці громади. Апарат УЗД. Він не є новий, він не був у використанні, але в дуже хорошому стані. Цей апарат був придбаний завдяки жителю нашої громади, бізнесменів нашої громади. Ніхто не підвів, до кого ми звернулися. Люди перевели собі кошти на ту фірму, куди ми сказали, хто скільки міг. Тут подбали, щоб апарат працював і у час відсутності світла, підключивши інвертор. До слова, і це ще не все. Тепер первинка Матиєвецької територіальної громади має гематологічний аналізатор. А це означає, що забір крові та загальний аналіз можна зробити на місці. До цього мешканцям громади потрібно було їздити в Коломийські лабораторії. Цей пристрій куплений за кошти обласного бюджету. Його вартість – 198 тисяч гривень. Краще, якщо все на місці.